Художник з Києва Євген Клименко у Хмельницькому не вперше. Сьогодні приїхав на арт-резиденцію сучасного живопису, який організовує Хмельницький обласний художній музей. Я очікую, що це якесь буде усамітнення і максимальний контакт з природою. Говорить, малює все життя. Спочатку повномасштабного вторгнення змінилася тематика написання картин. Зараз конкретно в мене дві окремі теми – це творче і військове. Бо я малюю творчі картини – це одне, а військове – я їжу малюю військових, артилеристів і все інше. На арт-резиденції столична художниця Анна Придатко вперше. Каже, надихається під час повітряних тривог. Мабуть, дивно не звучало, але в стресових ситуаціях є теж певною мірою натхнення або, принаймні, ідеї, які треба зберегти і для майбутнього в тому числі. Уперше Хмельницький обласний художній музей впроваджує арт-резиденцію сучасного живопису, розповідає директорка Ольга Долінська. Це Хмельницький обласний художній музей, Донецький обласний художній музей і Малієвецький історико-культурний музей, тому що ми всі є партнерами одного проєкту, який впроваджується за підтримки Українського культурного фонду. Це міжрегіональний проєкт «Ціна свободи. Арт-резиденція і сучасного живопису». Впродовж двох тижнів 15 художників з різних куточків України будуть працювати на території садиби 18 століття у Малієвецькому історико-культурному музеї. Це різні художники із різним бекграундом, із різним життєвим досвідом, із різними професійними компетенціями. І нам цікаво, як власне вони творчо опрацюють тему, яка була запропонована для арт-резиденції «Ціна свободи». Співпраця Хмельницького та Донецького обласних художніх музеїв розпочалась з повномасштабного вторгнення, розповідає директорка Донецького художнього музею Олена Фідря. Ми дуже раді, що ми познайомилися з нашими колегами, хоча в такий час, але дуже маємо такі великі плани і вже багато чого реалізували. Хочемо, щоб ми ці об'єдналися, незалежно від того, що зараз йде повномасштабна війна, але мистецький фронт, він повинен бути. Згодом знімальна група Суспільного вирушить до Малієвець, аби відзняти матеріал про створення картин українських митців. Валерія Ковальчук, Суспільне новини, Хмельницький.